Моє вітання, це перший міський телеканал «Проект 1.1». Сьогодні у цій студії протягом наступних 20 хвилин ми спілкуємось з депутатом від Довгинцівської районної ради, членом партії ветеранів Афганістану. У нас у студії Олександр Савченко. Вітаю. Доброго дня. Ми розпочинаємо свою роботу з 1 вересня на українській мові. Десь ми навчаємось цьому, десь робимо помилки, а десь нам все ж таки вдається зробити так, щоб максимальна частина нашого ефіру була мовою українською. Хочу запитати спочатку вас, чи володієте ви? Я знаю, що ви юрист, вам потрібно часто розмовляти на державній мові у судах, як я розумію. У вас питаю, як з українською мовою у вас? Я володію державною мовою українською. Дійсно, всі судові процеси ведуться на українській мові. Законодавство в нас йде виключно на державній мові, тому розмовляти українською мовою для мене не є проблемою. Але дійсно, більшість часу я розмовляю російською. Засідання ради районної, вашої саме, я розумію, що ви на засіданнях інших рад не були, у нас 7 районів, от один з них це Довгинцівський район, якому ви є депутатом. Який відсоток депутатів на засіданнях виступає мовою державною? Ну, у нас за регламентом передбачено те, що виступи на засіданнях районної міської ради нашої здійснюються виключно українською мовою. Угу. Дійсно, були такі деякі інциденти, коли або депутат, або якийсь запрошений починав розмовляти російською мовою. В такому випадку йому робилось зауваження, та він переходив на українську мову. Я так розумію, що поза засіданнями, поза офіційною полемікою, так скажемо, депутатською, всі депутати розмовляють все ж таки російською? Чи є депутати, які виключно українською розмовляють? Більша частка депутатів розмовляє російською мовою, дійсно. Є депутати, насамперед, це від фракції та політичної партії «Свобода», які дійсно весь час розмовляють на українській мові. Як ви ставитесь до того, що законодавство робить певні такі кроки на те, щоб, так скажемо, на законодавчому рівні встановити, щоб і в ефірі, і на радіо, і на телебаченні, і в офіційних таких зборах, в яких часто приймаєте участь ви як депутат, щоб усюди розмовляли мовою українською? Ну, насамперед, як кажуть, в нас держава багатонаціональна, і зобов'язувати це дуже тяжко буде проходити. Можу поставити такий приклад. На сьогоднішній день Дніпропетровською обласною державною адміністрацією прийнято рішення, яким ще з 2012 року, яким російську мовою визнано другою регіональною мовою. І воно досі не скасовано по сьогоднішній день. Тобто, ведення ефіру, так, це, мабуть, на краще, тому що дійсно люди бачать, сприяють цю картинку, діти вчаться розмовляти більше українською мовою, тому що дійсно ми живемо в державі Україна і ми повинні знати рідну мову. В Кривому Розі, так, тим більше її потрібно популяризувати і розвивати. Це потрібно робити рекламуючи мову, чи все ж таки простіше це буде зробити законами? Щоб працювало, мені цікаво, а не просто так, щоб було. Щоб працювало? Знаєте, тут складно сказати. У нас, я вже в деяких ефірах казав, що в нас гарні закони, але вони не виконуються. У нас більше проблема і в людях десь. Неможливо просто взяти, прийняти закон і зобов'язати щось робити. Ну, дійсно так. А чому закони в Україні так погано виконуються? Ваша думка. От ви просто з цим працюєте кожен день, як професійний юрист. На вашу думку, як вам здається, чому є таке правило, що закон як дишло, як то кажуть? Ну, є мертві статті, наприклад, ми їх так називаємо юристи, коли є певна практика вищого господарського суду, ну, вищих судів, наприклад, Верховного суду, і вона обов'язково до суддів загальної юрисдикції, наприклад, і тоді статті становляться мертвими просто, їх неможливо використовувати майже. Чому тоді вони є у законодавстві, чому їх не прибрати? Ви знаєте, я вважаю, що недостатньо добре працює реформа правова і, можливо, навіть діючі, в тому числі адвокатські колегії, от обласні, наприклад, всеукраїнська адвокатська, повинні більше
працювати в напрямку змін, внесення змін до законодавства. Оскільки саме ми, практики, ми бачимо мертві статті, ми бачимо помилки в законодавстві, але реформи не так, ну, не реформи, зміни, які необхідні, вони так, ну, вони не йдуть чомусь. Воно не розробляється. Одна з найменших за кількістю депутатів, які мають місця у радах, партія ветеранів Афганістану, членом якої ви є, існує на даний момент у Кривому Розі, але я нічого про неї не чую. Розкажіть, чим ви займаєтесь, напрямки вашої роботи зараз, що ви робите, чи відбуваються у вас якісь збори, чи щось інше? Так, дійсно, партія малочисельна, приймальня насамперед на даному час в місті одна, це на Дніпровському шосе 6, це навпроти автовокзалу, через брак фінансування, наприклад, тобто, так, у нас це українська партія, але дійсно вона пройшла не в всіх містах нашої України, тобто ми потроху її відновлюємо, дану партію, і розвиваємо. За літо було проведено, по-моєму, 3-4 збори нашої партії, як районних, так і збори міських. Міської організації було обговорено проблемні питання, які ставляться мешканців. Насамперед, це, ну, такі актуальні питання, як і боротьба з криворіжгазом, і допомога переселенцям. Також продовжуємо напрям сприяння воїнам АТО, допомога гуманітарної допомоги на передову. У нас є деякі депутати, і активісти, які серед наших рядів, які завантажують повну машину, їдуть на тимчасово окуповану територію і везуть туди їжу, одяг теплий, все, що необхідно для того, щоб підтримати наших бійців на передовій. Це справи такі загальні, якими займається ваша політична сила. А з чим приходять до вас виборці або просто мешканці того району Довгінцівського, в якому ви є депутат? Як я казав, крім того, що депутат, дійсно, більше мій профіль – це я юрист. І останнім часом стало більше звернень навіть з таких дуже цікавих питань – це коли помирають родичі на тимчасово окупованих територіях Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки. І дійсно, що робити людям? Туди вони поїхати не можуть, оформити спадщину там вони не можуть, оскільки вона буде недійсна на території України і на території всього світу. Навіть Росія не признає документи тимчасово окупованих територій. Ви працювали з такою темою особисто? Так. Хто до вас звернувся? Тому що тема, може, не така розповсюджена, як інші у законодавстві. Але все ж таки, хотілося б почути, як розвиваються такі події? Що відбувається там? Яке законодавство там, чи є в них якісь бази даних відповідно до нерухомості, відповідно до усіх довідок, котрі потрібно отримати. І на якому рівні, от саме у таких вигаданих республіках, зараз знаходяться законодавство і все інше, що може бути? Я хочу сказати, ті документи, які я побачив, вони в мене дійсно здивували, оскільки на сьогоднішній день вони досі користуються документами і формами, затвердженими, ще МОЗ України, наприклад. Тобто в них медичні довідки. Так, це медичні довідки. Тобто вони складені на українській мові повністю. Єдина відмінність на цій довідці – це штамп, там, наприклад, Луганської Народної Республіки. Наприклад. Все, більше нічого не змінилось. Тобто вони на сьогоднішній день досі користуються тими документами, наработками, які були зроблені ще Україною і залишились там. Якщо за алгоритмом до вас звернувся ваш виборець, який має таку проблему, я так розумію, що в нього є спадщина, нерухомість, яка знаходиться у Луганській області, він там питав у когось щось, і як справи саме у Луганській відбуваються? Ну, насамперед, йому важко потрапити до Луганської Народної Республіки. І, йому важко туди потрапити. І, по-друге, він розуміє прекрасно те, що ці документи не будуть дійсними. Тому йому вдалося отримати, там в нього померли і мати, і батько.
за прикрих обставин йому його інші там близькі родичі вислали сюди лише ксерокопію свідоцтва про смерть, виданої тимчасово окупованій території. Після чого він звернувся до нотаріуса, але він не приймає цих документів. І єдине, що залишається у такої людини, вихід, єдине з цієї ситуації, це звернення з позовом до суду про встановлення факту смерті даної особи. Лише після цього даній особі видасться свідоцтво про смерть, так, і рішення це буде підтверджувати факт смерті даної особи. І важливо буде отримати спадщину. Я розумію, що це випадок не єдиний. Про такі, про які ви розказуєте, тому що багато, у багатьох людей мешкають там родичі, і, на жаль, бувають сумні ситуації, коли родичі помирають, залишається там нерухомість. Що відбувається далі? Вона дістається комусь з тих, хто знаходиться там, якимсь приїжджим людям з Росії, які іноді кажуть, або вона просто стоїть і чекає якогось часу. Що відбувається і як справи там з нерухомістю? Купує чи хтось продає? Тому що я так розумію, що там і так був досить такий невеселий регіон, а під час окупації там просто... Я особисто там не був, я хочу дізнатися зі слів ваших клієнтів, зі слів людей, які звернулися до вас. На сьогоднішній день в мене така інформація, що по факту зараз йде облік нерухомості місцевою владою, яка окупувала ту територію. Значить, для того, аби виявити пусті квартири та, вибачаюсь, іменем Народної Республіки, передати це майно або солдатам, або іншим мешканцям, які начебто того потребують. Тобто, на сьогоднішній день навіть наш виборець нашої партії, сам він також афганець, він вимушений навіть пересилати гроші, там якось передавати, там, чи просити, щоб сусіди платили за цю квартиру, щоб здавалося, начебто нею користуються, лише для того, щоб її просто не захватили, цю квартиру. І все. Тобто, вже такі випадки є. І дійсно, проблема зараз в тому, що є... Можна якось вирішити питання от на даний момент, прямо сьогодні? От такі питання, коли територія тимчасово окупована, територія, яка не підлягає на даний момент ніякому українському законодавству, там свого законодавства нема, тому що ті довідки, ті бланки, ті будь-які документи, які видаються у так званій ЛНР-ДНР, вони не працюють у жодній країні світу. Вони працюють тільки у... А іноді кажуть навіть, що довідки, видані ЛНР, не працюють навіть у ДНР. Тобто вони працюють тільки на у тому місці, у тій самій будівлі, де вони були видані. Ну, я вважаю, що захистити своє майно там фактично неможливо. Після того, як буде оформлена спадщина і видано свідоцтво про право власності в Україні, ймовірно, така ситуація, що на це ж майно, наприклад, так зване ДЛНР, може видати інший документ на ту ж саму квартиру. Тобто, зараз... Там своя правда, там свої бази даних і там своя історія. Я особисто бачив такі ситуації з махінаціями, шахрайством, де начебто продають на території України, наприклад, квартиру або в Автономній Республіці Крим, або на території так званих ЛНР-ДНР, а потім виявляється, що всередині даних так званих окупованих територій, це майно вже іще раз перепродалось за іншими документами, тобто, які видавались всередині даної окупованої території. Ще одне питання до вас. Це тарифи. Чи часто звертаються з цим питанням до вас мешканці? Чи може зарадити цьому районний депутат? І які є у вас, яка є у вас інформація стосовно підняття тарифів на воду, про лічильники і всі інші теми, які пов'язані з цим? На сьогоднішній день нещодавно було обговорення питання щодо підняття тарифів на холодне водопостачання, водовідведення. Наприклад, намагались підняти тариф по водопостачанню до 25%, водовідведенню – на 85%. Тобто і тариф на кубічний метр складатиме 18 гривень, там трошки більше, за один кубічний метр води. Районний депутат, по факту, він не може якось вплинути на це, оскільки після обговорення, яке відбулося, дане рішення направляється до НКРЕ.
і НКРЕ погоджує, наприклад, або не погоджує підняття даного тарифу. Єдине, що може зробити депутат, по факту, це приймати участь у таких обговореннях і виражати волю своїх виборців. Тобто, коли мені делегували повноваження виборці, тобто по факту я представляю інтереси частки громади нашого району. Тобто я висказав свою думку стосовно цього приводу, відносно того, що платити за воду більше, ми не бачимо її якості на сьогоднішній день. Ми вимушені вже купувати привозну воду через те, що рівень води, який був, вибачте, там, років там, 10-15 назад, він був набагато краще, вода була м'якша. Зараз вода становиться гірша, тариф ми піднімаємо. Я особисто не розумію, що робило це підприємство весь цей час і чого воно допустило до руйнування системи водовідведення, водопостачання до такої критичної ситуації, оскільки, за словами директора Кривбас водоканалу КП, на 75% система водовідведення в нашому місті вже дуже в поганому стані. Може, саме через те, що хочуть відновити цей стан, підвищують тарифи? Як ви гадаєте, чи підвищення тарифів стає такою модною фішкою, яка відбувається постійно протягом усього року, а частіше за все саме восени? Я хочу сказати, що дійсно підняття тарифів – це начебто і логічно, тому що піднялась рівень заробітної плати, все здорожчає, і там працюють такі ж люди, як і ми з вами, і їм теж повинно необхідно кормити свої родини, а там необхідні спеціалісти, які зможуть підготувати нормально цю систему, зробити її наладку, ремонт та інше. Тому, з однієї сторони, я це розумію, але, чесно, мені б хотілося бачити, крім подорожчання даного тарифу, мені б хотілося бачити підвищення якості надання послуг. Оскільки дуже часто звертаються мешканці з таким питанням, чого ми дзвонимо, вибачте, на газводоканал, просимо прочистити дворову каналізацію, а машина їде тиждень. Або вода тече по вулиці 3-4 дні питна. І хтось повинен втрати. За неї сплачувати. Хтось повинен страчувати за ці втрати. Я розумію, що може там не вистачає персоналу або ще щось, але треба щось з цим робити. Оскільки ми піднімаємо тариф для того, щоб що, перекривати ці втрати, ні, мені цього особисто робити не хочеться. Мені просто дійсно, можливо, цей тариф буде і нормальний, 18 гривень за куб. Стосовно цього підприємства, стосовно інших підприємств, я хочу запитати вашої думки. Ви кажете, що тарифи піднімаються через те, що стає більшою зарплатня, все дорожчає навкруги. А не буде це якоюсь ланцюговою реакцією? Тому що підніметься тариф, люди знову скажуть, нам потрібна ще вища зарплата, вони знову піднімуть зарплату, потім знову будуть підніматися тарифи. Можливо це? Ви знаєте, можливо це і логічно, оскільки, я хочу сказати, рівень нашої мінімальної заробітної плати, а тим більше прожитковий мінімум, моя особиста думка, він недостатній для нормального проживання громадян України. Це моя особиста думка, це просто приниження українців, оскільки... А раніше було ще менше? Раніше ще було менше, ну і курс по відношенню до курсу, це були інші суми, розумієте? Те, що я бачу і те, що я коли я спілкуюсь з колегами, наприклад, в мене є така практика з інших країн, наприклад, тобто намагаємось ділитись досвідом, і коли мені пояснюють, як там, скільки вони тратять, які в них заробітні плати, і вони дійсно, вони дивуються, що яким чином ви тут виживаєте в Україні. Вони не запитали українців, яким чином іноді у Кривому Розі автомобілі, які їздять по місту, дорожче, ніж десь у Каліфорнії або в інших містах Америки? Оце і цікавить. Цікавить те, що у нас зараз, на сьогоднішній день, у нас було підняття цін на алкогольні напої, де на також центральному телебаченні сказали, що вартість пляшки горілки майже досягає вартості за кордоном. Але, вибачте, за кордоном заробітна плата приблизно 80 гривень за одну годину праці, 80, ну 60-80 гривень. Це просто робочий працівник. В нас $11 у Нью-Йорку мінімальна. Мінімальна заробітна плата. В нашій державі по факту у нас навіть шахтар. За годину. У нас по факту шахтар стільки не заробляє. Ну, я не хочу казати, що було раніше або колись, але просто хочеться, щоб все ж таки замислились наші політики, які знаходяться в Верховній Раді України, і зробили дійсно достойну заробітну плату для громадян України. На цьому ставимо крапку. Партія ветеранів Афганістану, Довгинцівська
районна рада. Олександр Савченко був в проєкті «Один на один». Дякую вам, що були з нами. До побачення. Гарного вечора.